В Ужгороді на допомогу вже не чекають. Самотужки роблять все можливе, щоб мрія стала реальністю. І з 2011 року вирішили збудувати спортивний реабілітаційний центр, але зараз будівництво може зупинитись. Чому, розкажуть наші кореспонденти. Кілька років тому ця стара котельня була справжнім сміттєзвалищем. От і виникла в Сашка ідея облаштувати на її місці реабілітаційний центр. Адже приміщення для занять спортом людей з обмеженими можливостями в Ужгороді немає. Мені допоміг невідомий архітектор намалювати цю, що я хочу. Це було два лісточка. Я зібрав команду, я теж не ожидав. Близько 15 чоловік команда була. Кілька років знадобилося Олександру, щоб зацікавити місцеву владу. Разом з однодумцями та спонсорами виготовив проектно-кошторисну документацію. Проект підтримав Держфонд регіонального розвитку. У 2016-му тут урочисто заклали капсулу часу. Пообіцяю, в 2019 році, 19 червня ми одержали цей центр відкриття. А тепер ми бачите, 2019 рік, це липень, а нема відкриття. Уже вдалося частково звести стіни, перекрити дах та провести комунікації. За проектом – будівля двоповерхова. На 6 залів для пінг-понгу, паверліфтингу, фехтування. Будуть і масажні кабінети. Все для реабілітації інвалідів. А ще на території планують звести хостел. Люди, які будуть тут селитися, вони будуть селитися на безкоштовній основі. Заходилось в приміщення у нас, яке розібрало, але, як ви бачите, на сьогоднішній день як розібрала, так нічого не робиться у нас. Нині на рахунках реабілітаційного центру 3 мільйони. Гроші надав Фонд регіонального розвитку. 10% – місцевий бюджет, 500 тисяч дала область. Проте більша частина робіт та затрат ще попереду. Для завершення проєкту необхідно ще понад 50 мільйонів гривень. Тим часом потреба в такому реабілітаційному закладі зростає. Адже допомоги потребують ще й учасники АТО. В державі ще немає таких реабілітаційних центрів. Є ініціативи в різних областях, де люди, ветерани, згуртувалися. Олександр не здається, регулярно звертається до чиновників, пише політикам, підприємцям. Хлопець вірить, що тут, у реабілітаційному центрі для інвалідів, невдовзі переріжуть червону стрічку. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.